За статистикою представників служби надзвичайних ситуацій, на свята збільшується кількість екстремальних і небезпечних випадків. На це впливає, наприклад, традиція вживати алкоголь. Хоча ні, зловживати. А також деякі специфічні атрибути, наприклад, піротехніка. А іноді навіть і прикраси. Часто у квартирах на всю ніч залишаються вімкнуті гірлянди, а бенгальські вогні запалюють біля гардин або книжок чи паперів. Головне питання – як зустріти Новий рік не тільки яскраво, а ще й безпечно? Поради від фахівців збирала наша Юлія Бублик. Володимир із дитинства захоплювався піротехнікою. Свої погляди на неї переглянув лише у 2011 році. Бавилися на Новий рік як петардами маленькими, дякую Богові, маленькими петардами. І не встиг добігти до місця, де викидати. Рвануло у руках, пару годин в ухах звеніло. Того разу для Володимира все обійшлося, але поводитися з петардами чоловік став обережніше. До цього закликає всіх. Легкість їх придбання, легкість їх використання, вона породжує обманове відчуття легкості відповідальності, того, що воно може... Та воно нікуди не потрапить, та воно обійдеться якось. З 2014 року Володимир не використовує петарди і фейерверки. В межах міста вважає їх недоцільними. Відколи став волонтером, зрозумів, через постійні вибухи новорічна ніч для військових може стати тортурою. Коли лупить отака ракетниця, воно, здається, схоже чи на АГС, чи на крупний калібр. З 2015 року фейерверки у Дніпрі заборонені. Так вирішила міська рада. Порушників на свята буде затримувати патрульна поліція. Хоча прямої статті в Кримінальному чи Адміністративному кодексі немає, притягти до відповідальності можна. Патрульні частіше за все використовують норми КУПАП, стаття 173 – дрібне хуліганство, або 182 – порушення тиші. Хуліганство передбачає адміністративний арешт до 15 діб. Якщо мова йде про порушення тиші, то тут до 510 гривень адміністративне стягнення. На жаль, стаття про порушення тиші не діє у новорічну ніч, але в усіх випадках є виключення. Якщо під час запуску фейерверків людина травмувала себе чи інших, на неї чекає вже кримінальне провадження. Всі лікарні повинні надавати цю інформацію і до нас, і до поліції. В цьому році у нас було 3 випадки травмування людей внаслідок використання піротехнічних виробів. Всі 3 випадки трапилось 1 січня. Найчастіше від вибухів піротехніки люди отримують пошкодження рук та очей. Дехто роками відновлює зір. Надзвичайники спостерігають, у холодну пору зростає і кількість пожеж. Збільшується майже наполовину. Так, в період з 25 грудня 2018 року по 20 січня 2019 року у нас на території області виникло 340 пожеж, на яких загинуло 30 осіб. Найчастіше причиною займання стає необережне поводження з вогнем і використання несправних електроприладів. Умить спалахує і ялинка, і новорічні прикраси. Ми розпитали дніпрян, чим вони оздоблюють оселю до свят. Йолки, ігрушки, серпантин, ну все остальне, і стіл накривається. Ялинкою, іграшками, гірляндами. А які іграшки? Які іграшки? Скляні. Собою. І жінкою. Гірляндами, йолочкою, серпантином. Та ну чим, ялинкою. Гірлянди, ну це само собою, конфетки там, допустим, ну і шарики. Купила в магазині тканину з красивим малюнком. Ми радимо не використовувати для прикрашання ялинок, в тому числі електрогірлянд, кустарного виробництва або з пошкодженою електропроводкою чи оголеними проводами. Цілісні гірлянди заводського виробництва безпечніші, кажуть пожежні. Утім, важливо не перенавантажувати розетки, бо якщо проводка в будинку стара, вона може не витримати. Існує правило – одна розетка – один електроприлад. Заборонено прикрашати ялинки легкозаймистими матеріалами, в тому числі свічками, та використовувати відкритий вогонь. Замість паперових і дерев'яних прикрас пожежні віддають перевагу скляним. Та чи готові дніпряни поступитися власними традиціями заради збереження життя та здоров'я близьких людей? Звичайно, готові. Всім готов поступитися? Так, да, так. Да. Звісно.
Я вважаю, що треба бути обережним. В цьому немає нічого такого серйозного, можна і поступитися, в принципі. Ну, звичайно, так. Готов, да. Іменно поэтому у мене вдома просто стоїть ёлка і все. В першу чергу треба подумати, щоб близькі і рідні люди, щоб вони, крім задоволення, ще й зберегли здоров'я.